Міцні народи нашої незламної країни, вісім років війни проти нас, 20-й день повномасштабного вторгнення, спроби знищити нас, усіх, знищити Україну. Ми воюємо за життя, ми виборюємо у ракет, авіабомб, артилерії, танків, мінометів і всього іншого, що російські війська використовують, щоб знищити нас, всього іншого, чим Росія руйнує зараз і себе. Тому що кожен постріл по Україні, кожен удар по Україні це кроки до самознищення Росії, кроки до самоізоляції, до бідності, деградації. Росію залишають усі, хто просто хоче жити і має чим думати, і науковці, артисти, бізнесмени, програмісти. Тощо, такого удару по людському капіталу Російська держава не переживала вже десятки років, такого удару, який нанесла собі сама. Але нас це не хвилює, це не наше питання. Наше питання зберегти своїх людей, силу нашого суспільства, своїх науковців, своїх артистів, своїх бізнесменів, своїх людей, свій міцний народ, своїх усіх. Наших українців, хто боронить державу і наближає мир, який потрібен кожному українцю. Минулої ночі майже по всій території нашої держави були повітряні тривоги. Ракетним ударом зруйнований аеропорт у Дніпрі, Харків, російські авіабомби били на житлових кварталах. Ще артилерія, ще міномети. Бої тривають і в області Ізюм Чугуєв. Продовжується розбір завалів у Рівному після ракетного удару по телевежі. Станом на цей час відомо про 19 загиблих. Древній Чернігів Остер переживають таку жорстку атаку з боку Росії, що вона стерла у пил будь-які свої претензії на культурний зв'язок з часами Русі. В окупантів немає коріння. Немає пам'яті і немає душі. Російські війська атакували Київ. атакували киян. Чотири житлові будинки зруйновані. Розбір завалів ще продовжується. Станом на цей час відомо про п'ять загиблих в Києві. Скажу вам по-русски, це в нашій столиці, в місті, о котором ви, собственно говоря, завжди говорили. Мать городов русских, который сделал наши народы историческими и которые вы сегодня бомбили. Просто людей, жилые массивы. Бомбили и снова бомбили. Нам таких детей точно не надо. Спасибо. Окупанты продолжают вважати захоплення нашей столицы своей ключевой метою. Політичною метою вони сподіваються, що контроль над Києвом дасть їм контроль над Україною. Це абсурд, абсолютний, з усіх точок зору. Щоб додатково посилити оборону столиці та Київської області, я призначив керівником обласної військової адміністрації Олександра Павлюка, героя України, генерал-лейтенанта, командуючого операцією об'єднаних сил. Звільнений голова обласної адміністрації. Олексій Кулеба допомагатиме військовому керівництву. Тож, Київський напрямок та ситуація в області, отримують ще більшу увагу. Новим командуючим ООС став генерал-майор Едуард Москальов, професійна людина, патріотична людина. Указ підписано. Кожного ранку, кожного вечора. Я висловлюю вдячність військовим усім героям нашим, які хоробро захищають. Нашу державу, усім, хто зупиняє ворога, попри те, що окупантів у рази більше у десятки разів. А зараз, сьогодні, я хочу сказати про усіх мирних українців, яких забрала ця війна. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вічне прокляття ворогу, який забрав тисячі життів. Сьогодні частково відкрилися гуманітарні коридори. Працює коридори Сум, Тростянця, Лебедина, шостки, конотопу в напрямку міста Полтава. Окупанти не зупинили обстріли і зірвали роботу гуманітарних коридорів в Київській області. Залишається заблокованою і колона з гуманітарним вантажем для Маріуполя декілька днів поспіль. Але все ж таки потроху відбувається виїзд людей з оточеного міста на приватному транспорті. Я хочу подякувати за цю важливу справу, важливу роботу десенсникам, поліції, лікарям та всім іншим нашим, хто рятує людей. Я вже ж обов'язково дякую нашим військовим. Сьогодні виступив на саміті, який був організований Британією другом України Борисом Джонсоном. Виступив перед об'єднаними експедиційними силами Сполучного Королівства, перед лідерами держав Балті та країн Півночі. Півночі Європи сказав про те, що хотіли б сказати безперечно усі наші громадяни про НАТО, про допомогу, про щирість і те, що не всі зайняли моральну позицію у відповідь на російську війну. Кожна з більш ніж 800 російських ракет, які ударили по нашій державі, є відповідю. На давні питання про НАТО, про те, чи відкриті насправді для України двері альянсу. Якби були відкриті, якби це було чесно, то нам не довелось би 20 днів переконувати альянс, щоб небо над нашою державою було закрито. Закрите від смерті, яку несуть російські повітряні сили. Але нас поки що не чують чи не хочуть чути. Деякі держави альянсу. Залякали самі себе, розказуючи, що нібито вони не можуть відповідати, не можуть зіштовхнутись з російськими ракетами і літаками в небі України, бо це, мовляв, призведе до ескалації, призведе до третьої світової. А що ж вони скажуть, якщо Росія піде далі в Європу, атакуючи інші країни, впевнений те ж саме, що вони говорять і Україні? П'ята стаття договору про НАТО ще ніколи не була такою слабкою, як зараз. Це тільки наша думка. Коли деякі члени альянсу побоялись бути справді альянсом, який здатний захистити усе те, заради чого його і створювали: свободу і демократію. Людяність і справедливість нам потрібно шукати дієві гарантії. Гарантії для нас, для нашого неба, і ми від цього не відмовимося. Нам потрібні літаки. Я продовжу про це говорити. Продовжу цього добиватись. Нам потрібні довгострокові безпекові гарантії для держави, для всіх українців, але Конкретні речі, конкретні гарантії, юридично закріплені, щоб жодного сумніву у них не було. І щоб не звучали відмовки, як звучать зараз, коли ми звертаємось до тих, хто підписав Будапешт і хто мав силу, щоб зупинити російське вторгнення ще до того, як воно почалося превентивно допомогою Україні, яка переконує санкціями, які не дозволяють воювати. Українці, українки, нас більше 40 мільйонів у нашій державі і ще мільйони по всьому світу. Це велика сила. Плюс наші друзі і плюс багато країн, наших партнерів. Ми всі маємо зараз спільне завдання, національне завдання. Ми повинні тиснути на Росію так, щоб ціна за цю війну проти України стала надзвичайно болісною, щоб усі в світі зайняли моральну позицію не тільки держави, але й компанії. Я говорю про бізнес, великі корпорації, які все ще спонсорують військову машину Росії, які не пішли з російського ринку, хоча повинні були зробити одразу це, одразу, коли світ побачив. Що роблять російські війська на нашій українській землі? Ви знаєте, ці бренди вони добре вам відомі. І тут немає ніяких секретів: Nestle, Монделіс та інші гіганти харчової індустрії, а також банківська сфера, Raiffeisen, Соцієн Дженераль та інші банки BASF, Самсунг та LG. Bayer, Санофі та інша фарма, Юнілівер, Johnson Джонсон, Джонсон і десятки. Ще десятки компаній, а це мільярди доларів. Ми звертаємось до світу, до держав і до людей. Але це не тільки робота політиків. Я звертаюсь до українців, до усіх в будь-якій країні, там, де ви можете впливати на це. Усе у ваших силах. Увесь бізнес з Росією має бути зупинений уся торгівля, щоб вони не могли спонсорувати вбивства, наше вбивства, наших дітей. Щоб долари і євро не оплачували кров. Контактуйте, будь ласка, з політиками, тисніть, говоріть з журналістами, бойкотуйте їхні продукти. Вони повинні відчути нашу силу. Вони повинні відчути вашу силу, бо сила у нас є. Слава Україні!